Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Жорстока дитяча стоматологія. Що загрожує рівненській лікарці за такий підхід до лікування? Порушує два провадження за статтею 140 та статтею 125. Які існують протоколи дитячої стоматології та як відстежити порядність фахівця? На цьому відео видно, як дитина намагається вирватися. Але стоматологиня та її асистентка тримають дитину та трясуть за плечі. А тут, очевидно, жінка намагається домовитися з 3-річною Уляною, в якої до того ж проблеми з серцем. Але дівчинка каже «ні», і лікарка знову виходить з себе. Після оприлюднення цих матеріалів чимало рівненських мам почали розповідати про свій гіркий досвід. Донька розповіла, що лікар сказав їй, якщо вона не перестане плакати, то дасть їй горло укол. Мій син також ходив до Інни Кравчук. Сказав, що його тримали і тиснули. Лікарка грубо прижала дитину в крісло і силою намагалася заглянути до рота. З криком вибігла, заспокоїти не змогла. А ось фото з гематомами в дітей, які лікувались у цієї лікарки. Натомість стоматологиня на своїй фейсбук-сторінці пише такі пости. Ті, хто лікує біль, не зважає на свій. Хочеться, щоб всі це відчули, особливо дітки. Ми намагались зв'язатися з цією лікаркою. Проте на прохання прокоментувати ситуацію Інна мене заблокувала. А в її особистій клініці спочатку гудки. А потім... За словами батьків, лікарка категорично забороняла їм бути присутніми під час лікування дітей у кабінеті. Чи мала вона на це право? З'ясувати це ми вирішили у власника мережі дитячої стоматології Саліма Караме. Виявляється, за протоколом один із батьків може бути поруч, особливо якщо дитині менше ніж 6 років. Старших лікарі рекомендують відправляти до кабінету самих. Ми рекомендуємо не заходити, коли дитина з мамою починає плакати. И он плачет, это я заметил, это смотрел и смотрит на реакцию мамы. И только у мамы определенная реакция, ребенок дальше плачет, и такого лечения не будет. Салім підкреслює, на батьках велика відповідальність. Існують певні правила, як обрати такого лікаря. Дмитро Ревун, заступник начальника відділу ювенальної превенції, розповідає, як же перевірити клініку та фахівця, яким ви хочете довірити свою дитину. По-перше, потрібно запитати ліцензію. По-друге, батьки мають право запитати атестацію на кожного працівника. Наприклад, ми звертаємося до лікаря, і я маю визнати якусь, дізнатися його кваліфікацію. Ми маємо право запросити сертифікати санітарно-епідеміологічного контролю. І також перевіряти репутацію лікаря. За словами керівника клініки, в якій працювала Інна Кравчук, до відкриття своєї власної, її звільнили саме за таке поводження з дітьми. Зараз батьки активно пишуть заяви до поліції. Триває досудове розслідування за фактом непрофесійного виконання обов'язків медичним працівником і нанесення тілесних ушкоджень.